вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Сьогодні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Випускники Тернопільщини здали тестування з хімії. Команда облдержадміністрації перемогла у спартакіаді держслужбовців Тернопілля. 9 червня до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у Тернополі, прибуде ікона Дубенської Божої Матері. Проблему з місцем встановлення сміттєсортувальної лінії на Тернопільщині вирішено. Обласна державна адміністрація визначила земельну ділянку, яка буде відведена під сміттєсортувальну лінію. Правда, населений пункт, біля якого буде ділянка, поки ще не повідомляють. Причина – заполітизованість цього питання. Наші політики, депутати, шановні, вони не думають про проблеми міста. Вони живуть своїми проблемами. Вони здобувають дешевий політичний імідж. Для того, що вони, як тільки ми определяємо якусь площадку, вони йдуть в село, підбурюють людей і розказують, що це ж ви розумієте, що це тут екологія, що як вам тут вже буде погано і тому подібне. Тому поки ми тримаємо це в секреті, але я думаю, що тут, коли ми вже вирішимо цю проблему, коли вже однозначно підемо до її вирішення, то ми маємо подумати, як в цьому селі зробити все, що там потрібно. І дороги асфальтні, і тротуари, і освітлення, і подивитися про соціальні об'єкти, якщо це школа, значить школа, дитячий садок, ФАП чи амбулаторія, значить ФАП по амбулаторію, будинок культури, знову привести його до стандартів і навести там порядок. Як тільки буде розпорядження про виділення ділянки, упродовж місяця виготовлять необхідну документацію, каже міський голова Сергій Надал. А також замовлять нову сміттєсортувальну лінію. Це має допомогти зменшити кількість сміття для утилізації і значну частину його переробляти. Від лінії, яку закупила обласна рада у 2009 році, майже за 2 мільйони гривень у міській раді відхрещуються. Сергій Надал наголосив, що Тернопільська міська рада не має придбаної сміттєсортувальної лінії. Нині є потреба у лінії глибокого сортування. Вона може коштувати від 2 до 20 мільйонів гривень. До закупівлі залучатимуть інвесторів, каже міський голова Тернополя. Це є вже інша лінія, сучасна. Ми сьогодні говоримо про можливість встановлення нової сучасної лінії, яка може повністю реалізувати потребу міста. Це йде мова про станцію глибокого сортування, яка практично буде залишати мінімальні залишки для захоронення, і давати можливість відсортовувати і ту частину, яка залишається, продавати для того, щоб отримати додаткові кошти. Лінії зараз придбаної не існує, але придбати лінію – це зробити замовлення, отримати, дати аванс, і протягом місяць-півтора часу робиться поставка лінії. Якщо придбувати і встановити лінію, це має бути нова сучасна лінія, тому що за декілька років, які пройшли, є новіші технології, які дають кращу якість. Команда Тернопільської облдержадміністрації була першою у спартакіаді держслужбовців області, що відбулася минулих вихідних на базі Борщівського оздоровчого комплексу «Лісова пісня». Переможців привітав голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Андрій Романюк працює у головному управлінні економіки облдержадміністрації. Спортом захоплюється з дитинства, незважаючи на повну зайнятість, і тепер знаходить час на футбол. Ми з командою два рази, деколи три рази в тиждень знаходимо вільний час, і якби дані тренування дали відповідний результат. Валентин Хоптян вручив команді призовий кубок. До складу увійшли восьмеро учасників. Приємно, що сьогодні є серед вас, відчувається молода плеяда, молоде поповнення. Це ми маємо досвід вам передати в дальнішому, в далекому майбутньому. Вам треба буде вирішити всі ці питання. В цілому, як так, в загальному, держава притягнула руки, область, райони. Це закономірний процес. І я завжди вважаю, що мудрі ті керівники, які працюють на перспективу, які працюють з молоддю, тому що тут є перспектива. А взагалі, можливо, десь трошки і більше, але знають, що молоді вони завжди сміливіші. Вони рішучі, вони йдуть вперед і знають, йдуть завжди до перемоги. Друге загальнокомандне місце у спартакіаді вибороли представники Шумської райдержадміністрації. Третє – команда Борщівської райдержадміністрації. –
Сьогодні випускники шкіл здавали зовнішнє незалежне оцінювання з хімії, на яке в області зареєструвалося 1373 абітурієнти. Працювало 5 пунктів тестування. З тернопільського пункту тестування, що у 21-й школі, повернулися наші кореспонденти. На подвір'ї 21-ї загальноосвітньої тернопільської школи черга. На перше ЗНО з хімії прийшли абітурієнти з батьками. Хвилюються усі. Дуже хвилююся, руки трясуться трошки, але нічого, опаную себе вже в кабінеті і напишу. Хвилюємося, молимося, просимо Бога і надіємося, що дитина вчилася нормально і думаю, що все буде добре. Оксана Глушок з Теребовлі за свою дочку Павліну упевнена, оскільки дівчина – переможниця всеукраїнських олімпіад. І 195 балів за тестування набрати для неї неважко. Я впевнена за свою дитину. Ви впевнені? Так. Має якісь такі результати? Має результати, має третє місце по Україні з біології. Але хімія теж йде добре, думаю, що буде все добре. Закінчила на медаль, від першого класу відмінниця, так що думаю, що буде все добре. Павліна хоче стати пластичним хірургом, то без хімії їй у медичний виш не поступити. Трошки переживаю, думаю, добре здати. Чому і бажаю всім успіху. Предмет хімія? Ну, тому що хочу поступати в медичний і також біологію буду здавати українську мову. Перейшовши реєстраційний пункт, випускники знаходять себе у списках і шукають аудиторію, де здаватимуть тести. Яна Васько з Остап'я під Волочиського району, хоча вже закінчила медучилище, готується до вступу у виш, але хвилюється, як вперше. Каже, зараз має час, щоб зібратися з думками і емоціями. Все пам'ятаю, але боюся, щоб часом, так знаєте, як то починають писати і зразу забувається. Хвилювання, так більше з нічого. Випускник технічного коледжу і Андрій Дудяк минулого року не склав ЗНО з української мови. Цьогоріч готувався і розраховує на хороші результати. Там того року я теж здавав тести, але не вгадав, можна сказати. Та й пробую ще раз, може здам. Старший інструктор Іван Нацарик перед початком іспиту дає організаційні настанови і психологічно налаштовує абітурієнтів. Коли заходять, тоді переживають, де що покласти, переживають, чи не попало місце робоче на першу парту, думають, що на останній парті краще. Хоча це не так, тому що списувати не буде як, тільки потрібно орієнтуватись і надіятись на свої знання. Молодший інспектор спецпідрозділу груп затримання Державної служби охорони Михайло Гладкий демонструє нам роботу металодетектора. Каже, що його застосовуватиме тільки тоді, коли покличе в аудиторію інструктор. Якщо старший посадовий запропонує підійти в будь-яку аудиторію на вибір, чи від першої до останньої, різниці не буде. Двоє, троє чи всю аудиторію перевірити. Все тільки за його вказівкою. Перед початком ЗНО уповноважена особа пункту тестування 21-й школі Юрій Шенюк заносить контейнер із конвертами завдань. У присутності представника Державної служби охорони розкриває його і роздає інструкторам. Згодом розповідає про порушення, які мали місце на пунктах тестування в області. З тих даних, яких маємо, ми одного абітурієнта не впустили в пункт тестування. З наявності в нього лише копії паспорта, а має бути документ оригінал. Паспорт чи свідоцтво про народження. Ми будемо з'ясовувати далі причини, чому і як, але це заборонено. Досить часто діти забувають про документи. Треба дійсно наголошувати на те, що документ в основному це по тому, якому вони реєструвалися, необхідно мати з собою. Якщо це є паспорт, значить мати з собою паспорт. Якщо це є свідоцтво про народження, значить має бути свідоцтво про народження. Тому що бувають такі курйозні ситуації. В принципі, по нестандартним ситуаціям ми їх пропускаємо, але це є трошечки, знаєте, все ж таки переживання і батьків, і тої самої дитини, і нас, що зробити, щоб потім не було ніяких непорозумінь. Сьогодні злива ускладнила проїзд автотранспорту в Тернополі. В обідній час дорогами вулиці Острозького пересувалися лише автобуси та позашляховики. До вечора вода зійшла з доріг і рух транспорту відновили. Чимало води зібралося у центрі міста на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Чорновола. Там злива залила пішохідний перехід і каналізаційні мережі.
Наразі ситуація у Тернополі внормувалася. Цікаву програму дитячого відпочинку підготували у Тернопільсько-Зборівській архієпархії «Веселі канікули з Богом». Минулого року літній відпочинок релігійного формату викликав ажіотаж серед молоді. 12 виїзних таборів охопили понад 2000 осіб. Що цьогоріч запланували організатори – у наступному сюжеті. Перші таборові зустрічі веселих канікул відбудуться з 3 по 9 червня на парафії блажених новомучеників Української греко-католицької церкви, що біля загальноосвітньої школи номер 8. У програмі, окрім традиційних дозвільних заходів, танців, різноманітних забав, екскурсій, пізнавальних гуртків, для молодого покоління підготували катехетичні заняття. Організатори запрошують дітей віком від 8 до 16 років. У рамках року віри, який проголосила наша церква, ми будемо роздумувати над нашою вірою і над дуже конкретним способом виявлення нашої віри, яким є божественна літургія. Тож, цьогоріч ми говоритимемо з дітьми про божественну літургію. Адже дуже часто ми зустрічаємо, на жаль, серед дітей, серед молоді ту ситуацію, що вони не знають, чому потрібно ходити до церкви. У минулому році веселі канікули захопили понад 2000 осіб. Цього року очікують ще більше молоді. Всього запланували 20 таборів, у тому числі і виїзні. Працюватимуть із дітьми волонтери, семінаристи, священники. Табори є безкоштовними і з денним перебуванням, але без харчування. В рамках проведення літніх таборів «Веселі канікули з Богом» у вересні цього року була відкрита школа християнського аніматора. В школі християнського аніматора цього року взяло участь більше ніж 150 людей, і вони були спеціально підготовлені для проведення цих літніх таборів. Ну, підготовка була досить ширококваліфікаційною, оскільки готували як із такої організаційної частини, з дозвілевої частини, так і також із катехетичної частини. 3 роки поспіль також діє табір відпочинку у Карпатах для юнаків. Особливо він корисний та пізнавальний для тих, хто готується стати священником. Табір, який проводиться специфічно в Карпатах, тобто він близько біля Бога, бо високо в горах. Цей табір є специфічний тим, що саме ці вівтайні дружини, це і ті хлопці, які прислуговують біля священників, прислуговують біля церкви. Ми організовуємо разом з отцями-селезіанами такий їхній всебічний розвиток. Розвиток у справах духовності. Бо в пізнішому часі багато із цих дітей, які прислуговують біля церкви, поступають в семінарію і також стають священниками. І для того, щоб краще їхнє організування було, для того, щоб краще вони могли зрозуміти Бога, пізнати Його, ми і організовуємо цей табір. Він проходить у горах на свіженькому чистому повітрі, де багато тих хлопців можуть осягнути із того, щоб побачити різну культуру також специфічно, а також гори, Карпати, де вони можуть набратися як і фізично, так і духовного її сили. Загалом веселі канікули з Богом проводяться у всіх деканатах Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Розклад таборів та попередній запис про участь у них можна довідатися у храмах УГКЦ. 9 червня в неділю до Тернополя з благословення архієпископа Тернопільсько-Кременецько-Бучацького Української православної церкви Київського патріархату Нестора прибуде ікона Дубенської Божої Матері. Зустріч чудотворного образа відбудеться у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури, 6, о 16 годині. Зараз ця ікона перебуває у Донецьку. Ця ікона, яка приїжджає на Тернопілля 9 числа, це є копія цієї ікони 19 століття. І довший час вона перебувала в Дубному під час Першої світової війни. Вона була явлена монахам Свято-Преображенського монастирі і сказали, щоб перевезти цю ікону на Чернігівську землю. Там вона перебувала довгий час. Перша згадка про цей образ датується 1565 роком, коли князь Константин Островський запросив свиту подорожніх на ночівлю до себе. Серед них була незряча жінка, яка самостійно зайшла до кімнати, де була святиня, і, приклавшись до неї, прозріла. Князь одразу вирушив до монастиря і розповів про все ігумену. Зранку відвіз ікону в Дубенський чоловічий монастир, куди на поклоніння їй з'їжджалися вірні не тільки з України, а й із Польщі, Білорусі та Молдови.
ікона дійсно є чудотворна, виявляє своє милість, Пресвята Богородиця і заступництво тим мешканцям і тим, хто до неї припадає і молиться, і просить її заступництва. Ця ікона була передана в родину благочестивої жінки, де вона зберігала її до кінця 90-х років, вже нашого 20-го століття. Потім вона була передана цією родиною Свято-Ілінський храм, де в 2004 році ікона перший раз замироточила, виявила свою милість Пресвята Богородиця до тих людей, які приходили і молилися перед цією іконою. Перед тим, як монастир мали захопити вороги, монахам явилася Богородиця та наказала вивезти образ на чернігівські землі. Там в одному з містечок лютувала епідемія чуми. Коли навколо нього хресним ходом обнесли ікону, хвороба раптово зникла. Ця ікона допомагає і дійсно люди багато отримують зцілення, але отримує, бо деколи говорю, що я був і нічого не відчув. Якщо ми тільки приходимо, я вже говорив, в храм тільки, щоб побачити, подивитися, то ми не отримаємо від Бога нічого. Треба йти вже з вірою, що Господь нас не залишить і дасть нам це зцілення. Чи фізичний вад позбавлення, чи духовних. Дасть нам на перший цей сильної духовної благодаті, яка так конче потрібна в сучасний час кожній людині. Тернополяни матимуть змогу помолитися до ікони Дубенської Чернігівської Божої Матері, яка зціляє від недуг. Дорожньо-транспортна пригода, у якій троє людей загинуло та двоє зазнало травм, сталася у Бучацькому районі. На 75-му кілометрі автодороги Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль не розминулися дві іномарки. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Попередньо відомо, що водій автомобіля марки Mazda 627, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Honda CR-V. У результаті сильного удару на місці події загинули обидва водії та одна із пасажирок позашляховика. Травми різного ступеня важкості отримали ще двоє осіб, які перебували в Honda CR-V. Потерпілих доправили до лікарні. На місце події одразу виїхали правоохоронці. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Співробітники ДАІ звертаються до водіїв з проханням бути пильними та обачними на автошляхах, дотримуватись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, ціна легковажності за кермом може виявитися занадто високою – життям. Близько 11 години на автодорозі Івано-Франківськ-Бучач біля села Старі Петриківські Бучацького району водій автомобіля Mazda не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Honda. В результаті даної автопригоди водій автомобіля Mazda, а також водій автомобіля Honda та пасажир даного автомобіля від отриманих травм померли на місці пригоди. Ще два пасажири, які знаходилися в автомобілі Honda, з травмами доставлено в лікарню. До Дня журналіста відбувся міні-футбольний турнір. Змагалися команди обласного УМВС, обласної прокуратури та збірна тернопільських журналістів. Хто здобув перемогу – далі у сюжеті. Не тільки співпрацювати, а й бути суперниками у футбольних баталіях вміють співробітники міліції, прокуратури та представники засобів масової інформації. Напередодні професійного свята журналістів працівники правоохоронних органів запропонували позмагатися у майстерності володіти м'ячем. Для того, щоб ми і розвивали і спорт, і показували своїм прикладом і нашим дітям, і показували колегам, як треба жити, як треба працювати, як треба дружити. Ми вже навіть говорили із суддями, які на сьогоднішній день проводять суддійство цих ігор, що на зиму є вже спортзал, можна проводити міні-футбол. Якщо вам сподобається і ви будете не проти з нами підтримати ці стосунки, то ми тільки будемо задоволені. Я думаю, що сьогодні ігра вдалася і не стало ніхто питання зайняти перше, чи друге, третє місце. Ми поставили питання взагалі ближче познайомитися з журналістами, прокуратура, МВС ці разом. Тому я думаю, від цих відносин виграють всі. Турнір такого формату відбувся на штучному майданчику «Динамо», що у парку імені Тараса Шевченка вперше. Переможцем стала команда управління Міністерства внутрішніх справ України в області. Друге місце посіла команда обласної прокуратури, з ініціативи якої, власне, і провели міні-футбольний турнір. Третє – у збірної тернопільських журналістів. Гра була не лише захоплюючою, а й результативною.
Кількості забитих м'ячів забракло спочатку журналістам. У ворота суперників вони змогли забити 5 голів. І це позбавило їх можливості брати участь у фіналі. Але, як запевнили представники засобів масової інформації, третє місце не вважають поразкою. Адже у таких товариських поєдинках завжди перемагає дружба. Команди досить серйозні. Скажімо так, на відміну від, можливо, нашої, де ми практично рідко коли серйозно граємо, тут і футболісти, і динамівці, які входять в їхній спортклуб, постійно тренуються, але тим не менше ми намагаємося якось з ними бодатися, як то кажуть. Хоча перший матч ми і програли з великим рахунком 2-8, якщо я не помиляюсь. Гра була важкою? Я думаю, дуже важкою, тому що і спека, і суперник серйозний, ну і... Завжди важко грати, коли команда настроєна на перемогу, так як працівники міліції, які ну, в кінцевому випадку ми бачимо, що вони загалом здобудуть перемогу в цьому турнірі. Найкращим гравцем змагань журі визнало старшого лейтенанта міліції Віталія Колцуняка, а нагороду за звання кращого голкіпера отримав співробітник обласної прокуратури Юрій Микитюк. Усіх учасників футбольних змагань нагородили кубками, а команда журналістів з нагоди професійного свята отримала ще й пам'ятні подарунки. На сьогодні у мене все. І незважаючи на похмуру погоду, бажаю вам сонячного настрою. Побачимось у наступних інформаційних випусках.